Забороненим бізнесом впродовж місяця займався 18-річний житель обласного центру. Юнак влаштувався в інтернет-магазин із продажу нарковмісних речовин. Організатори прийняли його на посаду закладчика. За один сховок хлопець отримував від 60 до 100 гривень. В ніч з 11 на 12 жовтня тернополянина в центрі міста зупинили працівники поліції. Поводився юнак підозріло та нервувався. В ході розмови він зізнався, що причетний до протиправного розвозить по Тернополю закладки з нарковмісними речовинами. Скільки часу працюєте на інтернет-магазині? Не більше місяця. Що ще, крім наркотичного засобу канабіс, ви розкладали? Тобто амфетамін. Які кількості? 30. Тернополянин добровільно віддав рештки товару і сказав, що за кілька годин встиг зробити 30 закладок на одному з мікрорайонів міста. Ще кілька пакуночків оперативники виявили за місцем проживання. В асортименті підозрюваного були канабіс та амфетамін. За протиправні заробітки юнак відповідатиме перед законом. Працівниками поліції були вилучені дані закладки, а також порушено кримінальне провадження за статтею 307 частиною 2 та статтею 309 частиною 1 Кримінального кодексу України. Раніше в поле зору працівників поліції хлопець не потрапляв. Він студент одного з училищ міста. Правоохоронці встановлюють шляхи надходження наркотиків до підозрюваного, а також перевіряють сховки з уже існуючими закладками. На сьогодні працівники управління боротьби з наркозлочинністю знайшли понад 60 закладок.